скільки податків в Україні, розказую в цьому відео. Якщо ти хочеш дізнатись, обов'язково додивись до кінця. Невеличкий спойлер, зараз в нас є офіційних 9 податків, проте якщо ти додивишся до кінця, я розкажу про деякі приховані податки. Привіт! Мене звати Богдан Янків. Як ти вже знаєш, я є бізнес-юристом, допомагаю підприємцям з юридичної точки зору правильно будувати їхній бізнес. Якщо ти хочеш отримувати безкоштовні юридичні консультації, обов'язково підпишись на мій канал та постав дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Вони виходять щовівторка та щосуботи о 19:45. Якщо тобі потрібні оплатні юридичні послуги чи консультація, контакти для запиту є тут на відео. В Україні податки діляться на місцеві та загальнодержавні. Загалом їх є 9 штук. Це податок на прибуток, податок на дохід фізичної особи, податок на додану вартість, акцизний податок, податок на майно, екологічний податок, рентна плата, мито та єдиний податок. Здебільшого невеликий бізнес платить від 3 до 5 податків. Це податок на прибуток чи єдиний податок, податок на дохід фізичної особи, податок на додану вартість та, наприклад, податок на майно. Чим більший бізнес та чим більше в нього активів, тим більше податків він платить. До речі, помітили, що у наведеному мною переліку не було ЄСВ – платежу в пенсійний фонд. Все це пов'язано з тим, що ЄСВ не вважається податком, хоча по факту є таким. ЄСВ є платежем в пенсійний фонд, власне він слугує для обліку трудового стажу, виплати у разі травми на виробництві, у разі інших соціальних виплат саме ЄСВ використовується, власне це є соціальний страховий внесок. По закону ЄСВ не вважається податком, а звичайним страховим платежем, хоча по факту він є загальнообов'язковий для всіх, тобто це один з видів прихованого податку. А зараз коротко розповім про кожен з перелічених мною податків. Саме коротко, тому що кожен з податків має багато нюансів і деталей. Якщо ти хочеш більш детально про якийсь з податків, обов'язково напиши мені про це в коментарі. А зараз давайте розберемося в загальному. Загалом, якщо взяти 100% річного бюджету України, то 60% бюджету наповнюють саме податки. Інші 40% бюджету формують додаткові надходження в бюджет, такі як адміністративні збори, відчислення з Національного банку України чи прибутки державних підприємств. Отже, перший податок – це є податок на прибуток підприємства. Його сплачують будь-які прибуткові організації. Наприклад, товариство з обмеженою відповідальністю, приватне підприємство чи акціонерні товариства. Неприбуткові організації, такі як громадські організації, ОСББ чи благодійні фонди, податок на прибуток не платять. Базовою загальною ставкою податок на прибуток є 18%. Вона обраховується наступним чином. Берете загальний оборот компанії, з нього віднімаєте свої витрати і, власне, з цього прибутку платите податок на прибуток. Звичайно, що з обрахуванням є багато своїх нюансів та деталей, не все справді може вважатися витратами, але загальна формула вона така. Крім того, для деяких категорій бізнесу ставка податок на прибуток може відрізнятися. Відтак, наприклад, для страхових компаній податок на прибуток становить 0% або ж 3% залежно від типу договору страхування, який укладає страхова компанія. А для лотерей, наприклад, податок на прибуток становить аж 30%. Сподіваюсь, загалом про податок на прибуток зрозуміло, тому рухаємося далі до податку на дохід фізичної особи. По факту, ставка податку на дохід фізичної особи становить 18%, як і для ставки на податок на прибуток підприємства. Проте, тут є прихований податок, а саме військовий збір. Військовий збір вважається тимчасовим збором, який стягується з фізичних осіб практично з будь-якого доходу. Тому в будь-якому випадку, коли ви сплачуєте податок на дохід, завжди доплюсовуйте 1,5% військового збору. Таким чином, реальний податок на прибуток фізичної особи становить 19,5%. Податок на дохід фізичної особи – додати 1,5% військового збору. Рухаємося далі до податку на додану вартість, він же ПДВ. Скажу зразу, податок на додану вартість ПДВ – дуже специфічний податок. В ньому вкрай багато нюансів та деталей. Проте, в загальному, звичайно, що розповім, щоб можна було орієнтуватися. В Україні є 3 ставки податку на додану вартість ПДВ. Це 20%, 7% та 0%. ПДВ у розмірі 20% встановлено для всіх товарів, окрім тих, на які встановлена ставка 7 та 0%. Власне, тому і розберемо зараз. ПДВ у розмірі 7% встановлені для дитячого харчування, лікарських засобів, а також медичного обладнання. ПДВ у розмірі 0% встановлений для товарів, які проходять транзитом через територію України, для дозаправки повітряних чи морських суден, для перевезення міжнародного пасажирів, а також, наприклад, для IT-послуг. Звичайно, також є і більш розгорнутий список, для яких, власне, видів діяльності встановлений нульовий податок на додану вартість, проте це є такі найбільш популярні, власне, індустрії.
До речі, ПДВ 0% встановить також і для магазинів Duty Free. Я вже зняв дуже цікаве відео про магазини Duty Free, де розказав всю правду з юридичної точки зору про магазини Duty Free. Якщо ти ще не бачив, обов'язково переглянь те відео. Загалом ПДВ має дуже багато нюансів, але сподіваюсь, з мого пояснення в загальному ви зрозуміли. Акцизний податок платиться будь-якими особами, які імпортують чи експортують в територію чи з території України власне підакцизні товари, які виготовляють підакцизні товари, або які продають підакцизні товари. Найбільш відомими підакцизними товарами є алкоголь, тютюн та пальне. Розмір акцизного податку залежить від конкретного виду та типу товару, а також ставки податку, який встановлений для цього власне виду товару. Там є теж дуже багато нюансів. Єдиної уніфікованої ставки акцизного податку немає. Екологічний податок платять будь-які підприємства, що здійснюють забруднення навколишнього середовища. Це, наприклад, ті підприємства, що здійснюють викид в повітря, це, наприклад, ті підприємства, що, власне, здійснюють викиди в воду, або, наприклад, ті, що зберігають сміття. Розмір екологічного податку також має складну формулу розрахунку. Єдиної уніфікованої ставки немає. Все залежить від розміру викидів, розміру забруднення, власне, і від розміру підприємства, яке його платить. Такий податок, як рентна плата, сплачується за користування надрами, радіочастотами, лісовим господарством чи водним господарством. Власне, всі ці ресурси вважаються багатством України, і підприємства, які використовують ці ресурси, сплачують ренту за користування цими ресурсами в державний бюджет. Наступним податком є державне мито, або він же ж адміністративний збір. Власне, цей податок сплачується за послуги, які надає держава. Розмір мита залежить від конкретної послуги, що надається. Податок на майно – це є комплексний податок, в який включено декілька податків, зокрема і прихованих. Відтак, туди включено податок на нерухоме майно, податок на землю та транспортний податок. Всі вони розраховуються залежно від об'єму площі вашого майна або від, власне, віку та об'єму двигуна в автомобілі, якщо це говорити про транспортний податок. Єдиний податок зазвичай сплачують фізичні особи-підприємці на спрощеній системі оподаткування або юридичні особи замість податку на прибуток. Я зняв окреме відео про єдиний податок, де максимально в деталях розказав про нього, тому запрошую тебе його переглянути. Загалом це відео спрямоване на загальне розуміння податкової системи України. Якщо ти хочеш дізнатися більш детально про конкретний податок, то обов'язково напиши мені про це в коментарі, і я зніму окреме відео про конкретний податок. Також треба знати, що є багато прихованих податків. Наприклад, туристичний збір, по факту це є збір, але його платять будь-які підприємства, що займаються готельним бізнесом. Так само податком є і збір за паркування в містах. Якщо тобі потрібні юридичні послуги, то контакт для запиту є тут на відео. Я завжди допоможу. Також свої питання обов'язково пиши в коментарі, я постараюсь відповісти. Обов'язково постав цьому відео лайк, підписуйся на мій канал, став дзвіночок, щоб не пропустити нові класні відео, а також поділись цим відео та моїм каналом зі своїми друзями. Обов'язково переглянь інші відео, що є на моєму каналі. Побачимось в наступному відео.